Зараз доєднуємо до нашої розмови Дар'ю Герасимчук. Це радниця уповноважена президента з прав дитини та дитячої реабілітації. Пане Дар'є, ми вас вітаємо. Пані Дар'я, вітання. Вітаю. Не повертається язик сказати доброго ранку сьогодні. Згодні з вами. Абсолютно. І ці ранки, коли не повертається язик це говорити, тривають вже майже тиждень. Так? Столиця і українські міста відчувають отакий от дуже серйозний натиск російського тероризму. Про російський тероризм стосовно українських дітей, які вважаються, фактично, давайте називати все також своїми іменами, викраденими, насильницько вивезеними з України. Чи маємо ми вже підтверджену статистику, скільки зараз українських дітей перебувають не в Україні через не свою волю? Ну, по-перше, сьогодні в День захисту дітей, День захисту прав дитини, щонайменше, я не буду розповідати багато історій, я скажу тільки про те, що право дівчинки Вікторії, якій навіть не виповнилось ще 10 років, яке сьогодні відібрали росіяни своєю атакою в Києві, а це не що інше, як порушення права дитини на життя. Якщо ми говоримо про дітей, яких росіяни викрали, то ми говоримо про те, що вони порушують також їх абсолютно всі права. І зараз, перебуваючи в депортації чи в примусовому переміщенні, діти позбавлені всіх прав, в тому числі включно з правом на ідентичну приналежність дитини, на право особистої думки, якої там практично немає взагалі ніколи, саме там під час депортації. Так, сьогодні ви вже згадали про те, що майже 20 тисяч дітей виявлено нами і знаходяться в реєстрі як діти, які були депортовані чи примусово переміщені, але насправді мова йде про кілька сотень тисяч викрадених українських дітей, про яких ми ще не знаємо, тому що території України, на жаль, окуповані. Але ми розуміємо, що ми маємо повернути українських дітей якнайшвидше додому, для того, щоб по максимуму відновити їх в усіх їх правах тут, на рідній землі. І саме тому з літа минулого року розпочала свою діяльність координаційна рада при президентові України, яку очолює голова Офісу президента Андрій Єрмак. І, власне, ця координаційна рада і займалася питаннями пошуку та повернення українських дітей. Цього року нами було створено план дій, і декілька днів тому він був презентований, який ми назвали «Bring Kids Back UA». І, власне, цей план і направлений на те, щоб здійснювати все необхідне для повернення українських дітей якнайшвидше. Саме координаційна рада при президентові України і буде слідкувати і координувати діяльність цього плану. І саме до цього плану ми будемо залучати всю міжнародну спільноту. Цей, власне, план містить 7 блоків, дуже важливих блоків. Це блок повернення, пошуку та повернення депортованих та примусово переміщених Росією українських дітей, власне, проєкт розвитку сімейних форм виховання, щоб діти поверталися в родини, а не в заклади інституційного догляду. Це реінтеграція тих дітей, які були повернуті, організація їх соціалізації, освітні ініціативи в цьому напрямку. Це робота Центру захисту прав дитини, який розпочав свою діяльність теж буквально останніми днями. Це такий фізичний простір, де будуть також проходити різні роботи, різні процеси з дітьми, яких нам вдалося повернути. Власне, напрямок фіксації злочинів та притягнення Росії до відповідальності, тому що зло має бути покаране. Блок міжпарламентської взаємодії з іншими країнами і останній блок – це комунікаційні та різні публічні заходи, аби питання депортованих дітей та примусово переміщених було в топ-адженді всього світу, тому що права українських дітей, так само як права всіх дітей світу, мають захищати дорослі, мають зробити все, аби вони вільно могли реалізовуватися в кожній країні. Пані Дар'я, ті діти, про яких ми зараз знаємо, хто вивезені з території України, викрадені росіянами, це діти, які мають батьків взагалі? Ці батьки знаходяться на території України? Чи це діти-сироти? Чи це різні? Ну, тому що, зрозуміло, є ж, ми знаємо, що цілі родини вивозили за територію України. Це абсолютно різні випадки. Є діти,
Ми неодноразово повторювали про те, що ми вже маємо на сьогодні 6 сценаріїв викрадення українських дітей, які використовують Російська Федерація і російські військові. Відповідно, це різні випадки, де дітей розлучають з батьками під час фільтрації і вже по місцю депортації чи по місцю примусового переміщення. Але важливо розуміти, що в нашому реєстрі майже 20 тисяч дітей – це діти, які були викрадені на один. Тобто ми точно знаємо, що вони перебувають без своїх рідних в примусовому переміщенні чи в депортації. Це важливо, але ми розуміємо, що росіянам, в принципі, байдуже, яка це дитина, чи є у неї батьки, чи немає. Зазвичай росіяни знають, що у дітей є родини в Україні, але вони це абсолютно ігнорують і говорять, що дітям світить, цитую, світле майбутнє в Російській Федерації, вони будуть добропорядними росіянами. Тому ми маємо, знову ж таки, зробити все, аби воз'єднати дітей, бо практично всі діти, навіть ті, які були в закладах інституційного догляду, мають інших родичів, навіть якщо немає батьків, інших рідних біологічних в Україні. Є ті, з ким ми можемо їх поєднати. Пані Дар'я, очевидно, що можемо багато говорити про це, але ми дуже сподіваємося, що якомога швидше ці діти, яких викрали, забрали російські окупанти, зможуть повернутися на нашу землю, додому. Спасибі, що займаєтесь цим питанням. Бажаємо наснаги. Дар'я Герасимчук була з нами, радниця уповноважена президента з прав дитини та дитячої реабілітації.